Здавши до міліції боєприпаси, жінка позбулася не тільки небезпечних речей, а й кримінальної відповідальності. Патрони до пістолета Макарова та автомата Калашникова, сигнальні ракети та навіть вибухівку. Ось такий арсенал принесла до міліції мешканка Івано-Франківська. Деталі в сюжеті. На Прикарпатті продовжується місячник добровільної здачі зброї. Так мешканка обласного центру принесла до Івано-Франківського міськвідділу міліції 320 боєприпасів різного калібру. Це 9-міліметрові патрони до пістолета Макарова, патрони до автомату Калашникова калібру 7,62, 6 двосторонніх сигнальних ракет та предмет, схожий на вибухівку. Це двосторонні сигнальні ракети, які використовуються з одної сторони при денному освітленні, з другої сторони в нічний час доби. Звідки у жінки стільки набоїв та небезпечних речей, встановлять правоохоронці. Оскільки громадянка добровільно здала у міськвідділ міліції всі боєприпаси та вибухові матеріали, від кримінальної відповідальності вона звільняється. На сьогодні всі небезпечні запаси, які принесла мешканка обласного центру, направлені на дослідження в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при ОМВС в області. Ці всі речі виробництва часів, радянських часів виробництва, бойова зброя, бойові боєприпаси. Пас радянських часів. Зараз триває місячник добровільної здачі зброї, але зареєстровано як добровільна здача, і людина, яка добровільно здала зброю чи боєприпаси, звільняється від кримінальної відповідальності. Правоохоронці в черговий раз нагадують, незаконне зберігання зброї, боєприпасів та вибухівки – це злочин, за який, згідно з законодавством, передбачена кримінальна відповідальність. Але якщо громадяни добровільно звертаються до органів внутрішніх справ з метою здати зброю чи боєприпаси, то вони звільняються від адміністративної чи кримінальної відповідальності.